У селі Хацьке на Черкащині з'явився свій Страдіварі. Вийшовши на пенсію, Павло Брижати взявся майструвати музичні інструменти. Профіль у пенсіонера вузький. Робить лише скрипки. Але які? Дивіться самі. Мальовниче село Хацьке під Черкасами відоме своєю давньою історією. Тут знайшли поселення людей доби пізньої бронзи. Тепер має шанс знову прославитися. Доброго дня. Ми вашого телефону не знали, так наобум приїхали. Робота на городі вже закінчилася, і Павло Якович буквально оселився у своїй музичній майстерні. Від улюбленого хобі його не відтягнеш навіть за вуха. Майструвати скрипки він мріяв від самого дитинства, але не дозволяла робота. Останні 10 років був сільським головою Хацьок, а на пенсії перепрофілювався в музичні майстри. Я вивчав це діло в інтернеті, дивився, як роблять. Щось розсвердлювати, точити треба, збирати токарний станок, мені треба. У цій копіткій роботі Павло Якович майже не застосовує техніку, все робить руками. Сам вирізає, вигинає, зачищає і проклеює заготовки до майбутніх скрипок. Сам фарбує і лакує. Хоча на скрипці грати не вміє, але, запевняє, ручна робота помітно відрізняється від фабричної. Як приклад, показує гриф від заводського інструменту. Ви бачите, яка груба робота, топорна. Груба топорна робота. Ось. І, відповідно, і таке звучання в неї буде. З рук майстра вже вийшло 3 скрипки. Одну з них передав землячці в Британію. 2 інші – у Черкаське музичне училище, де викладає його донька. Ну, який інструмент новий, да, важко. Тут просто калки треба крейдою змазати, щоб вони не спускали. Євген – найкращий студент скрипаль у музичному училищі. Йому довірили випробувати скрипку Павла Яковича. Від ніжного звучання у захваті не лише скрипаль, а й донька-умільця. Наталя каже, у те, що батько стане справжнім музичним майстром, ніколи не вірила. Хоч у Хацьках йому вже давно дали відповідне прізвисько. Я хацьківський Страдіварі. Ну, це так, жартують, жартами кажуть. Ну, можливо, щось, я так надіюсь, скоро вони будуть затребувані. Перша скрипка Черкаського філармонічного оркестру Геннадій Кабін сказав, що хоч зараз можна вже сідати. Скрипка за скрипкою Павло Якович відточує свій хист. Він мріє, що колись зробить, як і великий Страдіварі, інструмент, який прославить не тільки його, а й Україну на весь світ. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область.